те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклонітяжу і в'ючи. Пречисті ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Уривок з поеми Шевченка «І виріс я на чужині» читає Тамуна Шавердашвілі. 18-річна грузинка, яка ніколи не була в Україні і не знає української. 7 років тому її вчителька з російської мови запропонувала взяти участь у конкурсі декламаторів поезії Тараса Шевченка. З того часу Тамуна не лише щорічна переможниця конкурсу. Дівчина закохалась в українське літературне слово, а концерти української громади в Тбілісі не проходять без її участі. У мене бабушка Кравченка, тобто у неї українська фамілія, і, мабуть, от як-то, не знаю, Лина Петровна, которая является моим педагогом, так сказать, которая меня приобщила к творчеству Тараса Шевченко, она меня, то есть я от нее знаю все эти стихи, песни, очень люблю и уважаю ваш народ, ваше творчество, все украинское. Син та онук українців Захар Єрмак також ніколи не бачив України. Вдома у хлопця розмовляють російською та грузинською. Себе Захар називає українцем і мову прадідів почав вивчати за віршами Шевченка. А ще планує піти на курси вивчення української мови. За горами хорі, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю повиті, спокон віку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Юлія Ангуладзе каже, що вона українка з усіх боків. Кілька років тому заміж вийшла за грузина і переїхала з рідної Житомирщини до Тбілісі. Але українською продовжує і говорити, і співати. Я просто в довіднику знайшла українську школу і прийшла до них і сказала: «Добрий день, візьміть мене до себе працювати». Я створила при школі вокальний ансамбль дитячий. Українська діаспора Грузії любить і шанує українську пісню. Лише в Асоціації українців-мешканців Грузії працюють дитяча художня студія, хореографічний, вокальний, музичний, вокально-інструментальний гуртки, створені вокальний ансамбль «Сонечко», хореографічний ансамбль «Червона калина» та молодіжний хор «Юність». Ми повинні передати нашу любов до традицій, до нашої батьківщини своїм дітям, а діти – нашим внукам, хто як не ми. Або молодь, яка має українське коріння. Тільки так, ми повинні, як я вже сказала, ширити добре ім'я про Україну. Зустріч у Тбілісі з нашою діаспорою переконала нас, що незважаючи на невідворотні процеси асиміляції, у Грузії ще довго лунатиме українська пісня. І не лише у виконанні українців.